понеділок, 24 вересня, і ми починаємо найпозитивніший підйом. Концерт по заявках глядачів, і зараз Саша буде співати пісні 90-х. Починай. Ой, чи може не треба? Ні. Давай. Я насправді, давайте скажемо, що, а то люди думають, може не одягнули, Саша, може там... Саша, як голий. Може гроші закінчилися, чи то він так кастинг проходив голий. Ні, неправда. Я вже протягом 5 днів провожу процедуру обливання. І сьогодні, власне кажучи, 5-й день. Коли Саша оголюється. Це фактично передостанній етап перед вже занурюванням у крижану воду. Це обливання. Обливатися я сьогодні буду на вулиці. І я тоді, напевно, піду розігріюся. Іди, біжи, розігрівайся. Успіху тобі, Саша, ми в тебе віримо. Враховуючи той факт, що на вулиці плюс 7, то... На вулиці так, на вулиці плюс 7, тому, в принципі, я би не позаздрив. Знаєте, точиться запекла боротьба між тими, хто вважає, що здоров'я треба зміцнювати, і тими, хто, як, наприклад, моя мама, вважає, що здоров'я треба просто берегти своє. Ну що ж, Саша, іди і доведи протилежне. Чого тільки... тобі. І... Ти був гарним другом. Чого давай, тільки, бачиш, не зробить Саша заради підйому та наших глядачів? Ну, я думаю, що він це не тільки заради підйому глядачів робить, а й, в принципі, заради свого здоров'я і заради того, щоб подобатися дівчатам. Зараз він може на всю країну оголитися, і його рейтинг особистий зросте до... Все точно. Так би мовити, за хмарних небесот. Альона, скажи мені, як ти провела свої перші вихідні після першого тижня роботи на твоєму першому підйомі? О, слава! Ну, по-перше, нарешті в мене з'явився шанс зайнятися спортом, тому що зараз я піднімаюся з вами на підйомі дуже рано, а вихідні я зробила так, поділила їх на дві частини. Отже, в суботу я встала ранці, побігла, позаймалася спортом. Ранці? І вам цей сюжет ми покажемо завтра. Ага. А другу частину я вам розкажу трошки пізніше. Тільки ми ось покажемо зараз, як Саша. Готовий вже, підказують мені. Так, можемо зараз, у нас, друзі, зараз пряме включення з-під нового каналу Тургенівська 25 на вулиці Плюс 7. Саша стоїть голий, дівчата, увага. Ну що ж, друзі, останній етап, нагадую, я проводив це протягом 5 днів. Тобто не треба відразу виходити на вулицю і так обливатися. 5 днів я загартовувався, і сьогодні фінальний етап. Знаєте, ми дивимося, нам звідси ще холодніше, і ми не почали зігріватися. Стає набагато краще. Ти почуваєш себе бадьоро, і я можу порадити. Робіть це. Робіть краще вдома, а коли вже зможете так досягнути надзвичайно спортивної форми, виходьте на вулицю і обливайтеся. Дійсно класно. Я пропоную вести ефір звідси. Слава, Альона. Ми бачимо, я насправді, як вже йде пар з твого тіла, я уявляю, тобі там холодно, але ти молодець, ура! Так, тепер швиденько вгрітися і розтиратися чимось тепленьким, наприклад, я знаю, там корисно розтиратися, я знаю, горілочкою там і так далі.